Доброго ранку, шановні колеги, шановні друзі. Сьогодні почнемо з приємного. Сьогодні день народження наших колег, народних депутатів України Вадима Сергійовича Галайчука, «Слуга народу», Олександра Олександровича Мережка, «Слуга народу», та Олега Михайловича Синютки, «Європейська солідарність». Привітаємо колег, побажаємо міцного здоров'я і звитяжної праці на благо українського народу. Шановні колеги, почну за засідання Погоджувальної ради з безпекової ситуації в країні. Я про це вже говорив в суботу, і тому зараз поповторю те саме. Головне, прошу громадян України, народних депутатів, всіх зберігати спокій, не піддаватися от паніці. Верховна Рада України працює і буде працювати у штатному режимі. Крім спокою, важливо зберігати єдність і скоординовано приймати необхідні для країни рішення. Тому я звертаюся з проханням до народних депутатів. Це є непростий період. Відкласти якісь популістичні бачення і слогани і разом згуртуватися як парламент України для того, щоб ми могли за необхідності приймати всі рішення, потрібні для безпеки нашої країни. Крім цього, я от хочу звернутися до керівників фракцій і груп з проханням докласти необхідних зусиль, щоб народні депутати були на своїх місцях, спокійно працювали та виконували покладені на них обов'язки. Також про це ми теж говорили. Я повідомляю, що Верховна Рада України, вона працює в постійному штатному режимі, а за необхідності у режимі 24/7 з тим, щоб забезпечити виконання тих функцій, які покладені на парламент як єдиний законодавчий орган країни. Також хочу проінформувати вас, що в суботу ми збиралися з колегами і представниками уряду та Збройних сил України для обговорення питань щодо ситуації в країні. І сьогодні у нас відбудеться ще одна нарада з питань оцінки безпекової ситуації всередині та навколо України за участю в тому числі представників фракцій і груп. Представництво визначене, і я дякую фракціям і групам за те, що оперативно подали своїх представників. Крім цього, найближчим часом буде зареєстрована, вже підписана ініціаторами постанова Верховної Ради України за авторством керівництва парламенту про звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОЧЕС, урядів парламентів усього світу у зв'язку з ескалацією Росії безпекової ситуації навколо України. Тому теж прошу включити її до порядку денного і щоб ми могли розглянути її ближчим часом в стінах парламенту, а відповідний комітет, який опікується цим напрямком, зібратися з тим, щоб розглянути проєкт цієї постанови. Також, якщо дозволите, декілька слів про епідеміологічну ситуацію серед народних депутатів. Вже, слава Богу, набагато менше на народних депутатів хворих на ковід, і тому я буду дуже сподіватися, що ситуація вирівнюється, і ми зможемо забезпечити безпосередню присутність народних обранців в залі парламенту. Крім цього, я поінформую про те, що парламент останніх два тижні, і я, і Олександр Сергійович, і Олена Костівна, і керівники фракцій, груп, і відповідних комітетів займалися активним міжпарламентським діалогом. Так тільки минулого тижня відбувся ряд важливих зустрічей, зокрема з президентом Міжпарламентського союзу Дуарте Пашеку, з головою Рійкоку Естонської республіки Юрі Ратасом, з міністрами закордонних справ Чехії, Словаччини та Австрії, з прем'єр-міністром Литовської республіки Шемоніти. Цього тижня запланований візит делегацій на чолі з віце-маршаликом Сейму Польщі Рихардом Терлецьким та маршаликом Сенату Польщі Томашом Гроцьким. І тому я дуже хочу подякувати усім нашим парламентським колегам, які в такий непростий час демонструють свою солідарність з українським парламентом, з українським народом. І от хочу звернутися і до інших колег по парламентах світу, теж, щоб вони не залишалися осторонь цих процесів. Ми відкриті для міжпарламентського діалогу і готові спілкуватися з нашими колегами теж в режимі 24/7, тому що для нас дуже важливо їхня позиція дипломатична щодо підтримки України, її безпеки, її суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України.
Крім цього, я хочу поінформувати колег, що цього тижня відбудеться зустріч з родинами загиблих захисників України та героїв Небесної Сотні. В парламенті буде зустріч за участю керівництва парламенту, а також головами відповідних профільних комітетів, з тим, щоб ми обговорили всі питання, які стосуються необхідності вдосконалення законодавчого забезпечення щодо соціальної підтримки цих верств населення. Крім цього, шановні колеги, апарат Верховної Ради завершив опрацювання оновлених пропозицій комітетів Верховної Ради до порядку денного 7-ї сесії, який пропонується затвердити на завтрашньому пленарному засіданні. Комітетом Верховної Ради за інформацією апарату пропонується включити до порядку денного 7-ї сесії 443 питання до першого розділу, це питання, які повністю підготовлені, і до другого розділу питання, які доручається підготувати, 1178 разом 1620 питань, які з урахуванням альтернативних нараховують більше 1900 законопроєктів. Із загальної кількості передбачених законопроєктів 31 визначений президентом України як такий, що потребує невідкладного розгляду Верховної Ради України. З питань, які не потребують попереднього включення до порядку денного, на даний час на опрацюванні в комітетах перебуває близько 80 проєктів постанов з організаційно-кадрових, установчих та контрольних повноважень парламенту, а також 27 законопроєктів з питань ратифікації міжнародних договорів і угод. Тому я прошу народних депутатів завтра підтримати порядок денний сесії, тому що всі пропозиції, про які ви говорили, вони всі відображені і включені до проекту порядку денного сесії. Думаю, що вже якихось політичних причин не голосувати за нього ні в кого немає. Давайте завтра зберемося, згуртуємося і підтримаємо цей порядок денний. Крім цього, шановні колеги, відповідно до вимог статті 19 зі значком 1 Регламенту Верховної Ради України, щорічно на початку чергової сесії, яка починається 1 вівторка лютого, Верховна Рада затверджує план законопроектних робіт Верховної Ради, узгоджений Погоджувальною Радою з урахуванням загальних апаратом пропозицій комітетів. Комітети подали пропозиції щодо питань, які потребують законодавчого врегулювання, з урахуванням орієнтовного плану законопроектних робіт Кабінету міністрів України. Відповідні матеріали з цього питання вам надані. Тому проєкт розкладу пленарних засідань, який підготовлений на підставі пропозицій комітетів і депутатських фракцій і груп, вам теж надано. Тому прошу голів фракцій і груп під час виступів вносити свої пропозиції щодо тематики проведення години запитань до уряду, яка запланована на п'ятницю 18 лютого. Вельмишановні колеги, я ніби все, що мав, сказав вам. Переходимо до виступів.